Так, це бічна вулиця Промисловий. Сауна. Ось. Сауна. Церква. Короварт. А, ми явно свідо ходили тою вуличкою направо. Можна через територію зрізати насправді. Є стежечка. Це Львівська обласна лікарня відновленого лікування. Мети-східниця. Цікаво, це та, ну, знову ж, хто розбирається, я питаю, це, може, справді, хто знає. Це та лікарня відновленого лікування, що колись була в Брюховичах, а потім Винника, чи то якась інакша. На гору йде Промислова, це в напрямку до парку, там куди ми на цілителі. Вниз де Промислова, це в напрямку центру автостанції. Ну і тут ліворуч шикарний вид на гори, на ялини, на сніг. Кому цікаво, може собі зупинити, поставити на паузу, насолодитися. Собачки. Привіт, собачки. Ми, звичайно, не трускавецькі і східницькі, але бачу, теж мене вийшли провідати. У нас навіть у Львові знайомі собаки, які регулярно знімають ці відео. Праворуч, так, вже по.
Ось антенки цікаво. Сателітарні пик-пик-пик-пик розміщені. Тустань. Маємо де курортнику. Свідницька селищна рада. Народний дім або клуб. А тут ялиночка наряжена. Тустань Medical and Spa. Новини, кінофільми. Тут, до речі, туалет платний знаходиться. 5 гривень, кому цікаво. Кому не вистачає безплатних. А за ромашки поки що не працює. Автобуси, Трускавецький, Львівський.